Повернення автобуса. Маршрут номер 49, що курсував з Рясного до приміського вокзалу, відновить свою роботу. А розпочне курсувати від завтра. Нагадаю, маршрут закрили торік. До слова, комунальники запускають автобус 49 замість експериментального маршруту, який, за їхніми словами, не виправдав себе. Додам, тимчасовий транспорт від жовтня курсував до Рясного від площі Кропивницького, їздив через Левандівку та Сяйво. За даними АТП-1, його завантаженість майже за місяць роботи становила 35%.